У вівторок дитяча школа мистецтв гостинно відчинила двері для славутичан та запросила їх на яскравий звітний концерт учнів вокально-хорового відділення «Пісня скликає друзів». Викладачі Олена Фадєєва, Алла Середицька та Микола Нітченко разом зі своїми учнями підготували півторагодинний концерт та продемонстрували публіці творчий зріст своїх учнів за навчальний рік. Відкривали концерт вокалісти хору молодших класів під керівництвом Олени Фадєєвої, які розповіли присутнім, а що ж таке щастя? В репертуарі звучали твори різних жанрів та різними мовами. Виконавці майстерно впоралися з ними та сповнили свої пісні емоціями і переживаннями, чуттєво виконуючи і передаючи настрій музичних творів глядачам. Oh!
елітний концерт вокально-хорового відділення став яскравим завершенням вівторку для тих, хто його відвідав, і минув на одному диханні, як для виконавців, так і для глядачів.